Пономарьов Володимир Михайлович. Дуже прошу регламент і коротко. Дякую. Пономаренко, товариство «Ветеранів АТО», координатор. Я хочу, по-перше, привітати всіх з великим днем на цій трибуні. А по-друге, великий день для наших хлопців, які стоять тут поруч, делегація, не дуже веселий, як і завжди. Наша влада відчитується, у них на папері все гладко, все надається, все дуже добре. Вчорашній випадок, вчорашній конфлікт заставив мене сьогодні прийти і звернутися до всіх депутатів. Будь ласка, вислухайте. Сесії Полтавської обласної ради під особистий контроль голови Полтавської обласної ради Дуненькому Олександру Юрійовичу від АУЗК Олега Васильовича, місто Кременчук, учасника бойових дій, інваліда 3-ї групи. Терміново прошу ваших заходів із захистом моїх конституційних прав спільного проїзду як учасника бойових дій, інваліда 3-ї групи. Сьогодні, 28 квітня 2016 року, в 4-й касі автостанції за адресою Полтава Великотирнівська 7, мені відмовили знову в безкоштовному проїзді на рейс Полтава-Кременчук о 16:50. Лише після втручання, слухайте уважно, будь ласка, депутати, після втручання, викликаних мною наряду поліції та бойових побратимів, мені видали пірговий квиток на рейс транзитний на 19:50. Я хочу подивитися в очі кожного депутата. Я хочу запитати кожного депутата, скільки депутатів було в АТО і скільки дітей ваших було в АТО. Подумайте, будь ласка, над цим. Ось стоять наші захисники. Наші захисники на фронті. Пільговий проїзд не діє. Ми виїхали туди оперативно від товариства мобільною групою. Втрутився в ситуацію. На час нашого приїзду був викликаний директор автостанції Будко, була диспетчер. Ми дзвонили до Корнієнко, у департамент. Знаєте, що нам у департаменті сказали? У нас вже закінчився робочий день. Чуєте? Фронт у нас цілодобовий. У Корнієнко вже закінчився робочий день. Вона не приїхала до нас. Ніхто від департаменту не приїхав. Ситуація була кричаща. Ми порозумілися. Вдалося порозумітися без... накалилася ситуація дуже. Але нам вдалося порозумітися. І дали все-таки квиток, цей дали цьому учаснику АТО. Третя група інвалідності. Людину затримали на 3 години. Уявіть собі, якби вас затримали 3 години в дорозі цілий день. Інвалід. Я не знаю, що ще сказати, як вас просити, що як вас ще заставити задуматися над цими проблемами. І як тоді робити психологічну реабілітацію цих хлопців, якщо ми самі створюємо, ви депутати, ви прийняли закон, прийняли програму, яка суперечить закону, суперечить статті, суперечить закону України про ветеранів АТО, про ветеранів війни, пункт 7, частина 1, стаття 12, де була юридична служба, коли приймалися ці закони.